Щодо площі Толбухіна, там також впроваджена нова схема організації дорожнього руху. Що нового у даній схемі? По-перше, дане перехрестя втратило статус перехрестя з круговим рухом. Наразі воно є складним перехрестям зі світлофорним регулюванням. По-друге, там з'явилися велосмуги. Велосмуги, які будуть продовжувати смуги, які розпочались на третій станції Люздорської дороги, будуть проходити через площу Толбухіна, далі по Красново.